Тема двадцять третя Встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Параграф шостий. Утворення Молдавської АСРР у складі УСРР. На лівобережжі Дністра у межах УСРР жила невелика частина молдавського населення. Основна ж його маса мешкала у Бессарабії, що увійшла до складу Румунії. Партійно-державне керівництво СРСР спираючись в основному на міркування міжнародного престижу, і щоб довести, що в СРСР молдавани процвітають і не зазнають денаціоналізації. Вирішило створити у складі УСРР Молдавську Автономну Республіку. У зв'язку з цим, 12 жовтня 1924 року, третя сесія ВУЦВК прийняла постанову про утворення Молдавської автономної соціалістичної Радянської Республіки, до якої була включена низка районів з переважно українським населенням Подільської і Одеської губерній, розташованих на лівобережжі Дністра. Столицею автономії стало місто Балта. У Молдавській АСРР тоді проживало 545 тисяч чоловік. Молдаван налічувалося 30,1%, українців 48,5%. росіян та євреїв по 8,5%. представників інших національностей 4,4%. У зазначених вище межах молдавська АСРР перебувала у складі української СРР до кінця червня 1940 року, коли Бесарабія була приєднана до СРСР і була утворена Союзна Молдавська РСР.